Вітаю всіх на своєму каналі. Хочу показати ось такі ханзрої душові лотки. От є ось такий і ось такий є. Зараз по черзі їх покажу. Довжина, значить, самого лотка 70. Довжина 70 см, ширина 7 см. Значить, 700 на 70 виходить. Кольори бувають різні. Ось це на стенді показуємо. Ось кольори, в яких може бути оця сама пластина верхня. Підводиться плиточка. І ти, коли ногою ступаєш на нього, можна ногою ступати. Вона не продавлюється, нічого. Ти на одному рівні з плиткою виходить. Ось який механізм самого цього. Ось така накладка. Ось така металева, а мабуть латунна чи бронзова з логотипом ханзрої. І сам включається. Де чистить механізм, де залишаються тут всякі волоски, там сміття може якесь попасти. От, сам злив-перелив, і для чистки отакий сифон далі йде. А це, воно не сіточка називається, називається, скажімо, сифон, чи частина сифону. Ось так. Це один вид ханзрої душового лотка, душового трапа. А це інший вид теж ханзрої. Він теж в різних кольорах йде, з кольори. От. А тут трошки по-другому. Тут виходить, що ось ця сама пластина, можна її перевертати. Ось бачите, логотип є на самій пластині ханзрої. Можна ось так, вода сюди буде проливатися у сам сифон. А можна перевернути, геть сюди плиточка лягає, от наклей. І ось таке рішення дизайнерське зробило ханзрої. Ось так воно виглядає, і теж вода сюди попадає у сифон. Тут також, як на тому, під углами конвертом зарізається плитка і підводиться під верхній саме цей оголочок, планочку, щоб не торчало, не стирчало нікуди нічого. Цей, виходить, і мокрий, і сухий. Я навіть не знаю, як його назвати. Тут йде ось така не резина, а якась така інтересна. І не кожа, не шкіра. Ну, скажімо, резинка, котра не буде давати запаху. Якщо якийсь запах буде у каналізації, не буде його піднімати доверху вам у ванну кімнату чи в санузол. Ось така вставка, сифон туди. І воно тут, і чистити його ось тут, або воно все збирається. Витягнув ось такою штукою, витягалкою, почистив і назад поставив. Все на резиночках тут, все ось так. І вставляється ця вставочка. Вона трішки є люфт, але він не мішає. Ось такий душовий лоток ханзрої. Душові лотки ханзрої. Душові трапи. Ставте лайки, кому сподобалось відео. Пишіть коментарі. Діліться відео. Дякую всіх за перегляд.